Привіт! Мене звати Олена Лозова, і я вас вітаю на своєму каналі в YouTube. По численним вашим запитам я для вас приготувала два набори додаткових матеріалів для створення гномів. Ці матеріали потрібні завжди для того, щоб зробити гнома по моїм майстер-класам. І ви завжди мене питаєте, де я купую ці матеріали. Звичайно, я їх купую у своєму місті, у своїй країні. Але я так зрозуміла, що такі матеріали потрібні в будь-якій ще країні. Тому я для цього зробила два набори додаткових матеріалів. Вони будуть цікаві для усіх. Тому я зараз вам їх продемонструю. Так, ось перший набір, який вже запакований. І, до речі, вже дуже багато куплений. Тому я зараз вам буду робити розпаковочку. Відкриваємо коробку. Бачимо упаковку. Відкриваємо гарну упаковку. І перше, що в мене тут, це тканина для носиків і для ручок. Ось на цьому гномику я зараз покажу. Ось ця тканина – це носик. І ось такі ручки. Обов'язково в цей набір входить велика голочка для того, щоб пришивати ці ручки. Також входить флізелін, який я використовую обов'язково разом з цією тканиною. Хто дивиться мої майстер-класи, той знає. Так, далі у нас у наборі є проволока тоненька для маленьких гномів і чуть потовще для більших гномів. Я її використовую завжди в каркасі рук або у капелюсі. Тому вам потрібно мати дві проволочки різної товщини. А ще я до цього набору поклала дуже цікаву тканину. Це павутинка. Вона так от виглядає, як прозора тканина. За допомогою праски ми можемо склеїти між собою дві тканини. Або зробити самоклеючу тканину, про яку я розповідала у своєму YouTube-каналі, як це зробити. І цю самоклеючу тканину, звичайно, можна використовувати у аплікаціях або у своїх якісь дуже цікавих творчих проєктах, креативних. Тому це дуже цікава річ. І вона у вас теж є. І цієї тканини у вас аж цілий метр. Скажіть мені, будь ласка, ви бачили гнома без бороди? Я – ні. Тому я для вас поклала аж 4 різних хутра для бороди гномів. Дивимось. Перше – це ось таке біле, гарне, довге хутро. І воно майже під усі образи підходить. Далі, вже трошки пояскравіше. І пухнастий такий. Цей кусочок дуже пухнастий, теж довгий у нього ворс, але ось такого кольору. Такий кольор я використовувала в джинсовому своєму гномику, тому дивіться, як це виглядає в самому гномику. Дуже гарно, і такий кусочок у вас теж буде. Продовжуємо дивитися, що далі. А далі у нас ось таке руде хутро, дивіться, яке воно гарне. Теж з довгим ворсом, але не дуже пухнасте. І тому це дуже гарний буде гномик у стилі Хеллоуін або якийсь осінній образ гномика. Дивіться, дуже гарно. Цей кусочок теж у вас є. І наступний кусочок у вас ось такий окрас дуже цікавий, під єнота, тому це взагалі дуже яскравий і чудовий кусочок хутра для ваших креативних гномиків. Він також у вас теж є. І так, що входить до цього набору? Ще раз. Хутро номер 1
хутро номер 2, хутро номер 3, хутро номер 4, 2 проволочки різних товщин, дуже-дуже креативна павутинка, звичайно, ось така шикарна голка, флізелін, який я використовую разом з мікрофлісом. Тому я вас запрошую до мого магазину Etsy. І завітайте, будь ласка, тому що цих наборів дуже вже залишилась невелика кількість. Тому ласкаво прошу до мого магазину Etsy. Так, розповідаю про другий набір додаткових матеріалів для створення гномів. Як завжди, питання, де ви купуєте наповнювач. Головний інгредієнт цього набору буде наповнювач. Ось такий гарний, білий. Я його використовую у своїх усіх гномиках, і тому я вирішила, що такий наповнювач потрібен і вам, тому що його вам якось дуже важко знайти у своїх магазинах. Тому я його приготувала для вас, і він буде ось так упакован, ось в такому мішечку. Тут аж 400 грам. Це перше. Потім, звичайно, я для вас приготувала дуже яскраві, гарні хутра для бороди. Так, і зараз я вам хочу показати, яке хутро я поклала у другий набір. Дивимось. Перше хутро – це ось таке блакитне хутро з білим довгим ворсом. Дивіться. Дивіться, яка краса. Ось таке хутро, воно дуже буде гарно підходити для зимових гномиків, для таких сніжних гномиків, тому ось таке хутро у вас буде. Друге хутро у нас буде ось таке руде, воно також не дуже пухнасте, але довгий ворс у нього гарний і дуже гарний колір. Воно відрізняється від попереднього набору, тому це дуже яскравий і гарний образ для гнома Хеллоуін або осіннього гномика. Так, далі я поклала до цього набору дуже цікаве хутро для креативних ваших ідей. Це темне синє з бірюзовими крапинками. Ось так воно виглядає з іншої сторони, тому воно таке достатньо пухнасте. Довгий ворс у нього ось такий бірюзовий і дуже гарне хутро для ваших креативних ідей. Так, і ще до цього набору входить дуже красиве хутро, ось таке чорно-біле, має ось таку ізнаночну сторону, воно дуже красиве по текстурі, дивіться. Я не знаю, як вам його показати, щоб ви зрозуміли, яке воно гарне. Гномик з цього хутра буде дуже гарний, дуже красивий, тому воно універсальне, можливий будь-який образ з цим хутром гномика, тому це дуже гарний кусочок хутра для ваших креативних ідей. Ну і, звичайно, до набору входить мікрофліс, це носики для ваших гномиків, і флізелін, який я використовую разом з мікрофлісом, тому що, щоб були гарні ручки, я використовую для стабілізації мікрофлісу флізелін. Хто дивиться мої майстер-класи, той розуміє, про що я кажу і навіщо нам флізелін. Також до цього набору входять дуже міцні нитки, білі і чорні, ось такі вони невеликі, але я останнім часом використовую саме їх для того, щоб зафіксувати гномику ручки або носик на його тілі. І так, підсумуємо, що входить до другого набору. Це нитки чорні і білі, флізелін, мікрофліс, 4 види
хутра. 1, 2, 3, 4. Наповнювач. Ось такий великий пакунок. Ось такий він має вигляд. Ось такий другий набор ви зможете придбати у моєму магазині Etsy, тому вам моя порада: поспішайте, тому що їх кількість дуже-дуже обмежена. Усім дякую за увагу, до нових зустрічей і творчого вам настрою. Всім пока!